Життя в окупації, постійні ракетні загрози, тривожні новини і все вливається у стрес. У цьому напруженому психологічному стані зараз живуть майже всі українці. Проблеми зі сном, самоконтролем, неможливість зосередитися, а ще панічні атаки. Як із цим впоратися і не дати депресії шансу? Роман Барашев побував на психологічному сеансі в одному з деокупованих сіл Київщини і готовий розказати про психоемоційну допомогу. Ваша кішка? Ні, це кішка з зруйнованого будинку. Будинок сусідів Тетяни повністю зруйнований. А в цьому погребі вона з доньками кілька днів ховалася від рашистських ракет і непроханих гостей із автоматами. Там ми сиділи, закривались. І сиділи там, щоб там було дуже холодно, і ми закривали кришку, щоб якось нагрітись. Знесли з дому всі одіяла, подушки, покров, все, що було. Інтернету вже не було, світла не було, газу не було. Гімназія в селі, що на початку повномасштабної війни, знаходилася під рашистською окупацією. Майже всі вікна тут були вибиті, окупанти потрощили шкільну техніку. Шибки тут вже встановили нові, зовні все виглядає більш-менш нормально. Ставити вікна та полагодити дахи легше, ніж вилікувати психологічні травми. А вони у Казаровичах є і в дорослих, і у дітей, що пережили рашистську навалу. Сьогодні в сільській гімназії працює мобільна бригада психотерапевтів. Тетяна прийшла на консультацію зі старшою донькою. Маємо щось протипоставити. А що це може бути? Це може бути світло, теплі обійми, ласкаві слова, веселі книжки. Це страшний досвід, але він робить нас дорослішими, мудрішими, і я сподіваюся, він не завадить нам залишатися співчутливими. Вероніку досі непокоїть внутрішні страхи за себе, за рідних, за майбутнє. А спогади про життя в окупації вже більш ніж півроку ламають дитячу психіку. Ми сиділи в погребі і пам'ятаю, як в дім сусідній попав снаряд чи ракети, я теж не пам'ятаю. І просто слышимо свіст і просто не знаємо, будемо ми живі чи ні. І пам'ятаю, як ще сипалася стеля, земля на голову, і ми вже думали, що вже не виживемо. Коли вони почали заходити до мене в двір, один, другий, третій, восьмий, то в мене почалася істерика, сказала, у мене там діти. Я не пущу вас. Це було, наверное, саме велике переживання, саме великий страх. Тетяна звернулася до психологів, зокрема, через те, що відчуває провину. Вона не вберегла свого хвостатого улюбленця. Вівчарка, Буран. Це моя собака. Вона померла від серцевого нападу. Це таке дитятко було нашої сім'ї. Я звинувачувала себе. Мрієш про щось? Про що мрієш? Можеш поділитися своїми мріями? Я мрію ходити на танці. А ще Христина гарно грає на сопілці. Але зараз у сільській гімназії немає уроків музики. Вчителька не повернулася з евакуації. Страх свій ліпимо. Я боюсь, як летять ракети, і самоліти, і танки їдуть. За допомогою арт-терапії цей танк, з точки зору психології символ страху, можна знищити, запевняє психолог. Будь-яку тривогу можна перетворити на спокій, повернути надію. На ворожому танку Христини з'являється український прапор. Що він там буде робити? Психолог просить дітей за допомогою олівців зобразити жах. На папірцях з'являються каракулі. Та це ще не все завдання. Тепер у цьому безладі треба відшукати добрі образи та розфарбувати їх. Кожні вихідні психологи навідуються до звільнених сіл Київщини. Допомагають усім здолати розпач і розгубленість. Проводять сеанси психотерапії, дають людям поради. Слідкувати за своїм фізичним здоров'ям, опікуватися своїми емоційними станами, гуртуватися обов'язково. Обов'язково гуртуватися. Це не те випробування, з яким можна впоратися наодинці. Наша солідарність, я думаю, нам дуже допоможе впоратись з всіма випробуваннями, які нам ще
які нас ще очікують. Певні результати психологи бачать під час кожного сеансу. От і героїням нашого сюжету сьогодні є чим похвалитися. У нас вийшли прекрасні малюнки. Ось такий жовто-блакитний кіт, подивіться. Тому що перед цим були схожі каракулі, як в мене. Ось такий жовто-блакитний кіт, який називається «Острів чудес». Ось такий от фантастичний сад пішов. Ось такий от острів фантазії. Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».